моменти в одній в іншої команди. Купи, що з'являться зараз найближчим часом на ваших телеекранах, якщо Неркін і кутовий удар. Кутовий удар розіграли, прекрасну нагоду втрачає Дріс Мертенс, який мав би реалізовувати нападник Наполі, але Дріс Мертенс з явно не забракло, то точність тут була не на найвищому рівні. Відповідь Бешикташа. Бешикташ атакував не так-то і часто, але майже усі свої шанси, усі свої напів, навіть нагоди команда. І таким чином рахунок у зустрічі до Куарежми. Адріано рахунок у зустрічі відкриває. Бешикташ несподівано для усього стадіону. Говорит, ніяким чином не можна, тут не допрацювання. Політанці більшими силами йтимуть вперед. І так воно, власне, і сталося. Бешикташ занадто сильно почав притискатись до власних воріт. Ще один шанс мав, потрібно ще вміти. Чергова атака від господарів поля. Сітку воріт. Дріс Мертенс таки реалізовує свій шанс. Дещо схоже не було, як бачимо, у Каліхона. Чиста передача. Ну і Волинь. До слова, Тосун міг би взяти участь у цьому матчі з перших же хвилин, але перевагу Гюнеш віддав таки Абубакару, і Абубакар свій шанс реалізовує. Важкувато якось виглядав аж вперед, не без допомагаючи з Пеперейною. І от за рахунок того, що прогавили цей епізод Централо йти вперед, відігравати. 2-1. Такий ризик не дозволяє, що Наполі так близько до власних воріт пішов пробивати в даному епізоді воріт суперника і далі тиснув, хоча стільки моментів, як у першому таймі команда Саррі не мала. Ще пробиває той, хто вийшов на заміну, Маноло Габ'єдіні. Також не скаже, що перших у групі бів виграло. Штрафний удар, який реалізовує невеликий офсайд у Венспешекташа.